Анатолій Свідницький, Люборадський. Частина друга, розділ четвертий. Збоку дивлячись, подумаєш, що філософ Бог зна який пан. І через губу не плюне. А в класі той на колінах стоїть. І не знати, що з ним уряд витворяє. Найгірше гонять за люльку. Вже як спіймуть, що курив, то наберешся. А курять мало не всі. І Антосю не курив, а жер її. Ще ж поки капшука від Галі не мав, то хоч в класі не курив. А тепер і в класі почав. Ні на минутку не міг розлучитись з дорогим подарком. А через те і з люлькою. На станції ж мав з довгим цибухом, що як сидить за столом, то вона йому аж серед хати кільця пускає. А в клас носив таку цупечку, що з кулака тільки пипка виходить, аби в губу взяти. Як смокче бувало, сам присівши до груби, і других частує, поставивши в сінях на варті одного, щоб дав гасло, як ітиме інспектор. Філософія всім ділі тільки сміливості додала Антосові. Тепер Антосю вже жив сам по собі, вчив дітей у одного підпанка. Дзигарків у його катмав, то вгадує було пору по прохожих. Як ідуть семінаристи в клас, то й йому пора. Як же йдуть городяни та бурса, то ще рано. Як ідуть з польських фільварків, то вже пізно. А саме пора, як ідуть з Палестини. Отак було розпізнає собі Антосіо, і аби встав, чи протре очі, чи ні, зараз до вікна. І оце так зробив. Та дивиться, а улицею тільки її мості та його мості, а семінариста її зазором не видати. Вчора в гостині був, грали, сидів допізна там, а то ще й дома довго не міг заснути, то подумав, що заспав, і аж в душі йому похолонуло. Ото, думає собі, наробив. І хапаючись, невмиваний, одягнувся, забрав записки та й шурнув до класа, навіть не покуривши. Мете хлопець, аж підскакує, щоб хутче було, та оглядається, мов крадеться від собак. Прийшов під класи, тихо. Ото, думає, вже і професор у класі. Поправився під дверми, подивився крізь двері в дірочку, нікого не видко. Ще раз подивився, не видко. Тоді оглянувся, чи нема інспектора, і взяв за ручку, щоб двері відчинити, і разом серце так занило, наче хто тонкою ниткою перев'язав або волосинню. Та виявилось, що ще рано, в класі ні душі живої. Фух, подумав Антосю, наче страх видував, склав все на парту, а патристику взяв і крісло за стола поклав його боком перед грубою, перед вогнем, бо ще топилось. Сів та й почав товкти отців четвертого століття. А в грубі жар-жар, аж любо оком зглянути. То сам вуголь щиро злотий міниться, вишкірюється, моргає, як королик вусами. То синій полумінь червонястий біга, хлипа, никає по грубці, то підскочить, то присяде, то знов вигулькне, і знов нема. Точка в точку, як дитина в траві, лише не чути ку-ку, а тепло аж проситься в душу. Тим щиріше, що вікна геть позамуровувало. Товче хлопець і люлечку виймає з халяви, продув, набив, поклав жарину, та й пихкає, та все товче, аж лунає. Зачитавшись, закурившись, та на вогонь задивившись, і не почув неборак, як двері відчинились. Аж тоді підвів голову, як хтось взяв за плечі ззаду і заговорив разом. Світик ти мій, що ти це ділаєш? І сього ж задосить, щоб пізнати, що то інспектор. Антосю хотів піднятись, та той каже: «Сіді, сіді, продовжай». Опустивсь Любораченко на креселко. І сам не знає, що з ним діється, тільки серце як не вискочить. «Що ж ти сидиш? Курі!»
каже інспектор. Я увіжу, як ти навострілся. І очі йому світяться несказаною радістю. Нічого робити. Антосю і почав, як машина, що торкнули і смокче, хоч вона вже і не до смаку йому було. Хорошо, хорошо, каже інспектор. А як тебе звати? Люборацький, каже Антосю. Не знаю, як де, а в Кам'янці кого спіймають, що курить в класі, то зазначають покуту. 10 день стояти на колінах в бурсацькій столовій. Є такі, що і стають. Та чи не більше тих, що не послухають. Сих уже сключають, коли сам не подасться, щоб виключили. Антосю був з сих других. Інспектор знав все від наушників, той каже. Ну, світік мой, порхнеш же ти у мене, як воробей з гнездишка. Уж ти мені от здесь сидиш. Показав на потилицю. Змовчав Антосю, а інспектор хотів вихопити люльку з рук, та хлопець постерігся, і він лапнув за голу руку, бо люлька попереду опинилась на жару і вже сама курилась, а була пенькова. «Що ти?» – почав інспектор і сам не знав, що робити за таку штуку, та й крикнув. «Стой здесь, на коленях!» Як сидів Антосю перед грубою, так і опустився на коліна. А інспектор засичав, як гадина в гною, та й повіявся з класа. Тільки поспитав, чи він Антоній Люборацький. Вже й у клас посходились, та не один і собі до групки просився, а Антосю все сидів на старім місці, де й на колінах стояв. «А сучі би тобі, син!» – каже далі сам до себе. «Отже пропаду, га? І треба було курити. Лучше б до класа не прийшов, бо хоч спізнився, аніж мав з люлькою попастись. Та ще люлька пропала. Другий на його місці пішов би попросив, то покуту й зменшили, бо там люблять тих, що кланяються. А Антосю сидить, журиться. Може, і він пішов би, та сміливості не ставало. До того, ще вчора тільки на вечеринці у пана балакав з гімназистом про їх життя і бодай носом зачув, що є в світі воля і щось лучшого за семінарське життя. «Добре він казав, – подумав Антосю, – що ми – раби. В ярмі ходимо і не знаємо, що і без ярма можна. Чому я не родився чим другим, а поповичем? Чому мене не віддали куди інше, а всю проклятющу свинарію під цих живоїдів? О, Боже, Боже, що тут робити, що чинити? Чи йти проситись, чи подаватись? Що виключили. І тепер на поділю і юнкерів попами ставлять, що семінарія ген-ген скільки літ сягає, відколи стоїть. А тоді, аби вмів читати та співати, то сяк-так підкурмигатись, та щоб церковний устав знав, та й святили на попа. То Антосій і подумав собі. Найлучше подам прошення, щоб увільнили, та й піду в попи. Ова, мені ще й лучше. Бо там моя галочка виглядає мене. І почав шептати свою молитву. Як бігає один в клас. «Інспектор!» Гукнув і побіг на місце. Затупотіли всі, як овечки, і Антосю схопився, стукнув дверцями, турнув кріселко, аж покабутало. І каже. «Мав би поспитати за мене, кажіть, браття, що ще не було». Сам сховався під парту. Відчинив інспектор двері, постояв, засичав і двері зачинив. Все заворушилось. І Антосю виліз з-під парти, червоний аж посинів. «А де він?» – питає. Один нишком відхилив двері, подивився одним оком, потім голову висунув, далі й весь хотів висунутись, та й хип назад. «На Вловах!» Там два доми підряд. В однім класи, а в другім інспектор живе тощо. Між цими домами вузенький прохід, що тільки проїхати. На вулицю тут брама, та вона все зачинена стоїть, тільки дверці відчиняються. Другого проходу нема, то всі семинаристи та ще й поодинці лазили всі двері.
Інспектор було тут ходить то взад, то вперед і ловить, хто спізниться до класа, записує і покуту завдає. Сі штуки інспекторські семінарія зве вловами. На влови ходить. І оце інспектор тут походжав, що той каже «на вловах». Загляньте на семінариста. Замліли, заблісніли, на людей позира, як дичак який. І життя йому не життя, а нудьга, скорбота. Підіть же, де треба вимотатись, то такого тумана впре, що й наймудрійшого німця одурить, і то не думаючи, не гадаючи. І Антосю, поки не сказали, що інспектор на вловах, сидів як зварений. А як почув, то наче в його другий дух вступив. Зараз же шапку в руки і каже. Мав би хто поспитати, кажіть, браття, що ще не прийшов. Не будеш хіба? Питають. Ні, буду. Тільки треба на часинку тут до одного знакомого. А інспектор? Я крізь риторику. Семінарія тилом виходить в цвинтар до собора. Тут, само собою, семінарської сторожі і зазору нема. То хто хоче втікати, йдуть в риторику та крізь вікно і махають. Так зробив і Антосю, та ще й попереду позичив бурноса у одного ретора, йому ж оставив шинелю, а мав її синю. Ретор же мав оставатися в класі, та й каже, беріть мій, бо я однак не піду на обід. Подякувавши, поліз Антосю крізь вікно, побачивши себе за семінарією, вільніше дихнув, зробив ступнів з 10, а там брама з цвинтаря і за брамою купу снігу намело. От і пішов він за браму, та так натирає чуба снігом, так натирає, натер аж капає, причесався і пішов на вулицю. Та не йде куди, а кругом повз семінарію і в клас. Став коло фірточки, подивився і сховався назад, та й кивай на тих, що ще тільки в клас тягли, дає знати, що інспектор на вловах. Через минутку, виждавши, як інспектор сюди тилом обернувся, Антосю шурнув у фірточку та навшпиньки тихесенько побрив уперед, як зрівнявся із синцями, то так і полопотів. «Стой, стой, стой! Погоді!» – закричав інспектор. Антосю і став, шапку зняв. «Ступай сюди!» – гукнув інспектор. Антосю і прийшов. Чуб йому мокрий, аж по лиці тече, наче тільки що вмивався. «С!» – каже інспектор. «Тільки ж та із-за туалета?» «Виноват!» – озвався Антосю. «Заспав!» А в душі йому, як в Камчатці, аж дріжаки скачуть. «А як тебе звати?» – питає інспектор, уже наготовивши книгу живота. Себто те шпаргалля, куди помічав, кого де зловить. Так звали і семінаристи. В семінарії класовиків чимало, то інспектор мало кого зна і кожного питає «А як зовуть?» Хіба вже на вловах з ким добре познайомиться? «Люборацький!» каже Антосю. «Антоній?» – питає інспектор, докопавшись до його. «Антоній?» – каже сей. «Еге-ге!» – заговорив далі інспектор. «Да ти сьогодні трубку курив в класі!» «Я?» – каже Антосю, мов здивувавшись. «Трубку курив? А да і що в класі? Ви же самі ізволілі замітять, що я тільки із-за туалета. Я... «Тільки в клас іду», – каже далі, стинувши плечима. «А здесь уже курил? Это, верно, кто-либо другой?» «Постой здесь», – каже інспектор. А сам пішов у філософію і питає. «Был Люборацкий в класі?» «Нет, нет», – кажуть йому. З тим і вернувся. Тільки спльовує серця, що такий звірок з-під носа умкнув. «Ступай», каже далі Антосеві. «Постоїш там у порога». «Постоять, то я постою», озвався Антосю. «Но витріть, що будто я трубку курив». «Ну уж», заговорив інспектор, витираючи, що знав в книзі живота. «Ну уж, поймаю я в свої руки ту синю шинель». «Не спіймаєш», думав собі Антосю, а інспектор каже йому. «Ступай».
Поклонився хлопець і пішов, думаючи: «Чорта й з'їси, що я тобі і коло порога постою». Сим увійшов і в клас. «Що ти там так довго розмовляв з інспектором?» питають його. «То він розпитувався, де я був», каже Антосю. «А я кажу, що в такого-то пана генерала. Він не вірив, а я доказував». «Чого ж він приходив питатися, чи ти був у класі?» «Так собі», каже Антосю. «Як то так собі?» «То...» Хотів щось збрехати Антосю, та прийшов професор. На переміни допитувались браття, чи він вже знайомий з тим генералом. «А як же?» – каже Антосю. «От такий-то граф мене рекомендував». «Бреши, Луче!» «Не вашого роду», – каже. «Що брехав? А не вірите, то й не силою. Мені все одно». І почав учитись. «Що за диво оцей Люборацький?» – думали собі його соучні. «Ким не зарви, все знайомий, все дружить. А з тобою хоч би з собакою, якою познайомитись, так і то не вдається. Тьху, чорт його зна, а такий же семинарист, як і кожен». Другі думали: «Та й гладко ж бреше». А проте й сим заздрісно було, що в Антося стільки знайомих. Як виходили з класа, інспектор на дверях стояв, виглядав синьою шинелі, та всі були, а синьої немає. Антосю ж ще на переміні казав тому не виходити, поки він бурноса не віддасть. І як виходили з класа, то пройшов мимо інспектора в бурносі, а опісля подав його крізь вікно. Відоме діло, що синій шинелі не їсти було хліба після цієї штуки, і не їла вона його. Антосю, взявши її крізь вікно, пішов улицями та проулками та на Тандиту, додав скілька карбованців і взяв шинелю на славу. Отак Антосю ману пускав і камбраттям, і перед урядом, і по селах. Камбраття дивувались, яким побитом він всюди втреться, начальство хропло, пазурі гострило, та не могло нічого вдіяти, бо не зловить. Пан отці тільки подсмоктували: «От дав Бог дитину, от дав Бог зятя», і звернули до його за проповіддями. «Вже будьте ласкаві», просять, «не відкажіться, а я вам гостинчика привезу і могричу поставлю. На таку-то неділю мені слово напишіть. Я і сам міг би», каже, «та часу нема, ні чорнила. До того таки хіба квіток пишучи до шинкаря, щоб дав горілки на борг. Держиш перо в руках, то забув до Тристенного, як і сідати за проповідь. То будьте ласкаві». «З моїм большим удовольствієм», відкаже Антосю. «Навіть без гостинця». «Та де вже без гостинця?» озветься пан отець. «Коли хочеш алелуї, то руку в гобзи», засміється Антосю. Засміється пан отець. Як де то і пані матка підсобля, часом то і панянки, і пан отець як угору впреться, а Антосю і сяде за роботу, а як коли, то і підсяде до якого з умілих. «Напишіть», попросить, «слово чи бесіду, чи що, будь ласка. Тут один пан отець добряча душа просив». «І сам, каже, міг би, та часу немає, будь ласка, напишіть. А я вже могричу за те на славу». «Добре», озветься той. «А ви ж мене візьмете куди з собою?» «З моїм большим удовольствієм», підкаже Антосю. «Я і сам хотів не раз уже вас просити, щоб не угодно лі. Та якось то часу не було зайти, бо так коні пришлють, що не встинеш. Або духу не ставало. А ну ж, думаю, ще й налає». «Та за що тут лаяти? Хіба я з тих, що і алгебру вчать? Ні, брате, я не з тих, щоб гриз книжку, як заєць щепи». Засяде сей на скільки ночів. Антосю купить свічок, поставить для духу співока. І проповідь як виросла. «А ну, горобчику, перепишіть мені оцю штучку», попросить тоді Антосю якого ретора. «Я вам тютюну за те». «А дасте ж?» – питає ретор. «Чому ж я не дав?» – озветься Антосю. І прийде ретор, пише. Антосю йому поставить тютюн з коробкою, булку, ковбасу.
І на кінці дасть цілого півфунта тютюну, та ще й попросить прийти послухати, як гратимуть. «Спасибі», – відкаже ретор, позираючи на заробіток. «Як буде треба, то ще кажіть». І піде, думаючи. Ото наслухаюсь музиків. І всі спокійні. Антосю чи сяк, чи так, а встачився в слові. Пан отець має проповідь, ретор тютюн, а богослов, що писав, учте жде і діждеться. А там ще й на праздник, або що загримить з Антосем в гості на село. І не нарозказується опісля, які дива там бачив, а панянок яких чудо-причудо. Як балака, то наче бисером сипле, співа, як соловейко, хороша, як схід сонця, а добра-добра, як янголь. «А все-таки нема лучшої, ні кращої, як моя Галя», – подумав собі Антосю. «О, моя голубочка», – каже сам до себе, мов би се її голубить. Невиданське діло, щоб семінарист так довго не забував коханої. І Антосю, само собою, забув би її тепер, як в риториці забув, якби не надало йому оту молитву видумати, молившись, щораз згадував дівчину і дав серцю волю. То закохання росло, та й росло, і годі не знало. Далі спіймав він у Грина з картинками і знайшов таку панянку, як Галя, точка в точку, тільки не так убрана. От і купив він її, і оправив, і повісив над кроваттю, та й лежить, було дивиться, аж забудеться. Ніхто з камбратя їй не заважав, бо Антосю сам жив. А хто був хожий до його, то не здогадувався, що воно значить, що Антосю дивиться, дивиться на картину і кинеться цілувати. А він витер німецький підпис і підписав Галя, та й милувався. А ще був тільки філософ. Та не вік дівці дівувати, пора й перестати. І Антосеві не вік вікувати філософії. О, біда мені стає люлюнькою. Що ж це ти? Губетина.